А так мы будем вечером поздно. Так, я прикрою форточку. Нашу розу надо ее. Ой, треба печеру сховаєш, пусть не. Рот. Грудь колесо. Мама, ти все перекладаєте. Там ще запишеться, потім буде перекладатися. 40. Клоузет. Я згадую, як ми минулого разу, коли дід Іра інтерв'ю давав. Дід встав, інтерв'ю наш дає. Який дід? Точно А ми сторін дивимося через камеру те, що вона вже відзняла. А він сказав, а що лампочка не горить? Ну, що лампочка не горить? А він думає, що він далі знімає. А він же як набрався, ну вже таке городив. Добре, що не знімало. Їх там зовсім немає, Ірина. Ну, може трошки пізніше. Добрий день. Це автобус на зупинку. See you later. Дівчата, вибачте, ви мені дали таку інформацію. Після 10-ї години зі Стрия якісь автобуси йдуть на Ужгород чи ні? І в якій годині? 5:22:00. Дякую. 5:22:00. Що туди? Що вам говорить туди? 6, 5. А що вони не знають, що за які 2? Ну, вона каже, я з машини не знаю, що вони звонили. 5:22:00. А там би ще зарі. Може мені з того телефону позвонив. Думаю, що щось змінить. Алло, бри. Я тебе зараз попригаю. Ти попригунчик. А, нормально. Окей, ну зараз висохну, я включу. О-о-о! Что, Илья хочет, да? А, я знаю всех. Недавно построили, да? Filming now. Understand. You don't have to look. Just put it like this. На съемочку. Багато є. Люберс. Фільм сам. Давайте, давайте. For the Dutch boys. Thank you.
как? Катрин, Мария носочки. Хочешь? Я согрею руки у костра, чтобы когда я зажгла. Ты все напутала. Ну, да, я уже не помню, короче. Ну давай твою песню уже спою. Да ладно. Да давай. Да все. Ладно, да давай, ладно. Давай, давай, заводи. Не, она такой-то прикол. Ира, song. Ира, write a song. Oh, you did? Yes. But, no, very good. Good, good. Окей, давай, споем, давай. А я все таю, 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 тебе зустріну, замираю. Моя тає, моє серце і душа. Погляду німого, від твого зору льодяного. І не цікавить вже тебе моє життя. Погляду німого, від твого зору льодяного, і не цікавить же тебе моє життя. А я все таю, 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 як дощ по крапельці стікаю, пролетить у вирі небуття. Та все ще вірю, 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 любов скринкою вже вріє, що поверне твої ніжні почуття. Вірю, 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 любов скринкою вже вріє, що повернуться твої ніжні почуття. Нам до чого, я говорю, що щось на столі, то не буде піна. Вона свячилася. Не буде піна, так? Не буде. Треба, може, на нову білу бумагу хоча б. Гіденьку, гіденьку. То на підвіконі. Все одно там плохо буде. А там біленьку хтось ти брав. Ладно, ти брав в руки біленьку. Yes. Maybe you can film my mom, Cecilia. Ти вже галдина. Півгодини стоїш, а казала, що вам треба їх півдні. Беншин, покупки. А він потрібно папірос від Беншин Стан? Я думаю, що. It's very small and husband's pension also is very, very small. 40... Может быть, сейчас так щелкнет.